Шановний користувач, пропонуємо до вашої уваги методичні рекомендації до самостійної роботи з вищої математики, а саме розглядається тема «Ряди». Ми бачимо обкладинку методичних рекомендацій. З обкладинки можна перейти за посиланнями до вихідних відомостей та інструкцій, як користуватися методичними рекомендаціями. Зверніть увагу на уніфіковану систему позначок електронного видання. Радимо до початку роботи з методичними рекомендаціями уважно розглянути ці позначки. Це полегшить наступну роботу. Для початку роботи з електронним виданням достатньо натиснути кнопку «ТОК», яка розташована у нижньому правому куті. Засобами цього спливаючого інтерактивного меню ми також можемо потрапити в вихідні відомості про авторів, інструкцію з користування виданням, а також в кожну з 5 тем, саме з яких складаються методичні рекомендації. Викликати це меню можна і іншим способом. Достатньо в лівому верхньому куті натиснути піктограму стрілочок. Зверніть увагу на примітку на обкладинці. Вона означає, що це видання є серійним. Кожне наступне видання щорічно буде розкривати одну з тем вищої математики. З огляду на те, що усі теми побудовані за однією дидактичною структурою, розглянемо, як влаштовані методичні рекомендації більш детально на прикладі четвертої теми. Відкриємо меню та перейдемо до четвертої теми. Отже, тема обов'язково містить сторінку з назвою теми, мету та професійні компетентності, питання теми, основний методичний матеріал, запитання для самоперевірки, літературу та практичне завдання для самостійної роботи. Ми бачимо головну сторінку теми. Для навігації за темою на кожній сторінці розташовані кнопки у вигляді стрілочок. Перша зліва кнопка означає перехід на останню відкриту вами сторінку. Наступні дві кнопки означають перейти на сторінку назад і вперед відповідно. З цієї сторінки можна перейти до будь-якого пункту теми. Перейдемо, наприклад, до пункту 4.4. Ряди Тейлора та Маклорена. Розкладання деяких елементарних функцій в ряд Тейлора-Маклорена. Зверніть увагу на підкреслене слово. Це означає, що воно має спливаюче пояснення. Для того, щоб побачити це пояснення, достатньо натиснути на нього маніпулятором миші. Така форма викладення матеріалу у вигляді так званого гіпертексту, що містить спливаючі термінологічні пояснення, звільняє основний текст від зайвих подробиць, полегшує його вивчення та робить сам підручник автономним, тобто користувачеві зазвичай не потрібно додаткової літератури, що містить потрібні означення або терміни. Зверніть увагу, що усі основні визначення в методичних рекомендаціях поміщені в кольорові бокси, що відразу відділяє їх з основного тексту. За допомогою кнопок навігації перейдемо на декілька сторінок уперед.
Обов'язковою складовою методичних рекомендацій є наявність аудіовізуально-образних прикладів. Перейдемо за посиланнями до одного з них. Приклад 42. Розкласти функцію логарифм одиниця мінус х в ступені 2 в ряд Маклорена. Знайти область збіжності отриманого ряду. Використовуємо розкладання. Перепишемо нашу функцію трохи по-іншому. В даному випадку альфа дорівнює мінус х в ступені 2. Отже, проведемо елементарні перетворення і остаточно отримаємо. Тепер потрібно визначити область збіжності. Згідно таблиці, ряд збігається при альфа, що знаходиться в інтервалі від мінус одиниці до одиниці. В даному випадку при альфа, яке дорівнює мінус х в ступені 2, одержимо нерівність виду. Після елементарних перетворень одержимо нерівність виду. Х належить інтервалу від мінус одиниці до плюс одиниці. Досліджуємо ряд на кінцях знайденого інтервалу. Значення х дорівнює мінус одиниці і х дорівнює одиниці не входять до області визначення функції логарифм одиниця мінус х в ступені 2. І рівність втрачає сенс. А навіть якщо їх і підставити в праву частину цієї нерівності, то вийдуть розбіжні числові ряди. Тому без жодних досліджень відразу записуємо область збіжності ряду. Таке подання матеріалу полегшує засвоєння практичних навиків розв'язання задач за темою та в деякій мірі може замінити живе спілкування з викладачем, що полегшує самостійну роботу студента. Також на сторінці є посилання з назвою «Задача для самостійного розв'язання». Це так звані тренувальні вправи, які містяться в кожній темі методичних рекомендацій. Особливістю такого завдання є те, що в інтерактивній взаємодії з ними користувачеві надається можливість пройти усі етапи їх вирішення та одночасно вивчати та запам'ятовувати матеріал. Виконання тренувальної вправи включає декілька завдань, які логічно пов'язані між собою. До виконання наступного завдання можна перейти тільки після введення правильної відповіді попереднього завдання. Якщо ж користувач витратить спроби введення відповіді, то електронне видання надасть розв'язання задач. Якщо потрібно перейти до іншої дидактичної одиниці теми, потрібно використовувати зміст. Перейдемо до останнього структурного елементу теми – практичні завдання. Практичні завдання є однією з форм навчання математики, що сприяє розвитку обчислювальних навичок і вмінь, застосування теоретичних знань студентів на практиці. Основне призначення практичних завдань полягає в тому, щоб користувач, студент, одержав знання як продукт своєї діяльності з вивченим матеріалом. Радимо
виконати ці завдання у повному обсязі. Дякуємо за увагу! Бажаємо успіхів!